Далі поговоримо про наших воїнів і про те, наскільки важливо зберігати пам'ять про полеглих бійців. Що потрібно робити, щоб наші герої не перетворилися в майбутньому на історичну статистику? І говорити про все це буду з Сергієм Жаданом, військовослужбовцем, українським поетом, прозаїком, есеїстом та перекладачем. Я вас вітаю, пане Сергію, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Війна вас, і, як і багатьох українців, вона торкнулася ще більш ніж 10 років тому. Як волонтер, як митець, ви підтримували військо. Нині ви дивитеся очима військовослужбовця на війну. Наскільки оцей погляд змінився? Великою мірою не змінився, тому що, як ви справедливо сказали, ми з друзями з 2014 року активно співпрацюємо з багатьма підрозділами. Що таке українське військо, бачили зсередини, бачили зблизька, тому чудово розуміли, як це працює, чудово бачили, хто йде воювати, хто йде добровольцями, хто йшов за мобілізацією. Зрозуміло, що з 22-го року все це набуло зовсім іншого масштабу. А нині, коли власне, от ми з друзями теж мобілізувалися в 13-ту бригаду «Хартія», то все це набуло ще такої суб'єктивності приватної. Та, але з великою та мірою, ну, зрозуміло, хто пів, є наше військо, це відзеркалення українського суспільства. І відповідно, всі ті проблеми, які є в цивільному житті, вони є в війську, і всі ті чесноти, які притаманні українцям, вони в війську так само є. А в одному зі своїх інтерв'ю ви казали, що пам'ять про загиблих, вона має мотивувати, а не деморалізувати. Нещодавно обговорювали цю тему про втрати із офіцерами, військовослужбовцями. І от вони кажуть, коли вони на фронті, що зараз немає часу на те, щоб плакати, тужити за цими людьми. Ми маємо їх пам'ятати, але все це після перемоги. А як, от ви кажете, не деморалізувати, а мотивувати? Чим замістити оцей біль, який не можна пережити? Ви знаєте, я згоден з тим, що не час плакати і впадати у вічі, але мені здається, тут важливий інший момент. Час не забувати про кожного, хто сьогодні пішов, про кожного, хто сьогодні пішов. Час фіксувати кожного, хто загинув, час пам'ятати і записувати кожне ім'я, щоб завтра ці імена не загубилися, щоб завтра ці імена не зникли у цьому історичному потоці. Тому мені здається, це дуже важлива річ, і пам'ять саме так працює. Пам'ять, вона, власне, будується на щоденності, на постійності і на цій безперервності, на тяглості. Тому що є велика небезпека, якщо ми сьогодні будемо не помічати якісь речі, будемо від них дистанціюватися, будемо звертати на них менше уваги, завтра вони просто будуть десь деформовані, завтра вони просто можуть зникнути з нашої уваги, з наших якихось дискусій, з нашої свідомості. Мені здається, попри те, що справді сьогодні слід не втрачати концентрацію, все одно важливо дуже фіксувати, що з нами відбувається, хто від нас пішов, в тим, щоб все це в майбутньому було записано, щоб нічого загубилось. Ми насправді зараз в нашій бригаді робимо такий великий проект. Ми намагаємося зафіксувати, зробити певні такі сюжети, відеосюжети про кожного, хто загинув, щоб все це запам'ятати, зафіксувати, заархівувати, щоб це в майбутньому було частиною нашої спільної пам'яті, частиною нашої історії, частиною власне тієї мотивації, про яку ви говорите, про яку я говорив. Тому що справді мені здається, пам'ять про наших полеглих, пам'ять про загиблих, вона би мала нас наснажувати на подальшу боротьбу і на подальші курси. Отже, один із форматів – це відеосюжети, можливо, документалістика, запис інтерв'ю з родичем. От, наприклад, знаю, що донька одного із відомих офіцерів Гудзя, відомого за позивним 7-9, вона збирає нині інформацію, спогади людей, які його знали, і книжку готує до видання. Які ще можуть бути формати саме для мотивації? Знаєте, форматів насправді дуже багато. Загалом, мені здається, якщо так говорити не про війну, а про формати і методологію фіксації, то зараз, мабуть, найважливішими жанрами є саме спогади, мемуари, щоденники, розмови, бесіди, інтерв'ю. Тобто цей нонфікшн, ці моментальні згустки реальності, моментальні згибки реальності. Тому зараз багато хто цим займається, багато хто пише за гарячими слідами, багато хто намагається вести якісь щоденники, багато хто намагається робити репортажі. Мені здається, це дуже правильно. Навіть якщо це не матиме завтра якоїсь мистецької
цінності – це так чи інакше матиме історичну цінність. От ми, власне, в себе в бригаді це розуміємо, це займаємося, тому що це справді це про повагу, це про те, що ми всі є одною великою родиною, і в родині немає більш важливих і менш важливих. Всі важливі, і зрозуміло, що смерть кожного – це велика втрата, це непоправна втрата, і вона, знову ж таки, має не вганяти у відчай, а вона має об'єднувати, додавати якусь силу, додавати якоїсь енергії, додавати впертості і віри в те, що ми робимо все вірно, і ми рухаємося в вірному напрямку. Як мінімум, це не дозволить ані нашим ворогам, ані комусь ще викривити історію. Хоча ми всі суб'єктивно дивимося на одні і ті самі події, тим не менш, факти є факти. Ви заснували військове радіо «Хартія». Розкажіть, там теж будете про це говорити і взагалі яка ціль? Ми там про це говоримо. Ми там, власне, говоримо і з бійцями, і з цивільними. Ми там говоримо про ті операції, які відбуваються. Загалом це радіо, це така спроба зробити майданчик, який би поєднував реальність війни з реальністю тиловою, прифронтовою. Оскільки ми знаходимося в Харкові, Харків місто прифронтове, прикордонне, у нас лінія фронту проходить дослідно за межами міста, то оця лінія фронту – це навіть не метафора, це реальність, яку можна побачити на багатоповерхівках. Хочеться, знову ж таки, ці речі фіксувати, хочеться їх озвучувати, хочеться на них звертати увагу. Тому ми запропонували командуванню бригади такий формат, так от радіо, командування, в принципі, погодилося, що це важливо, і ми намагаємося зараз працювати. Зокрема, якщо говорити про пам'ять, якщо говорити про полеглих, то ми активно працюємо з нашою патронатною службою, активно працюємо з підрозділами, говоримо з командирами, говоримо з побратимами про, власне, те, що відбувалося. Намагаємося ці голоси зафіксувати, намагаємося їх якось оформити, намагаємося не дати їм загубитися. Мені здається, це дуже важливо сьогодні складувати, тому що пам'ять – це ж передусім про повагу. А повага, мені здається, це якраз має бути в основі української армії майбутнього. Цим, я думаю, ми різнимося від росіян, цим, я думаю, ми, власне, від них вирізняємося, і це, мабуть, нас найбільш точно і найбільш вичерпно характеризує. Ми ставимося з повагою один до одного, ми ставимося з повагою до своїх співвітчизників, і ми не можемо собі дозволити, власне, загубитися їх іменам, загубитися їх голосами, цьому історичному поціновій історії. Повага, вона зросла до нашого війська від 24 лютого 2022 року. Ви також казали, що зараз суспільство, його частина сприймає армію військовослужбовців як щось абстрактне. Я пам'ятаю, що до 2022 року це дійсно була така своя інформаційна бульбашка. Люди причетні до війська і, власне, військо, яке десь там на Сході веде війну, а є частина України, яка живе своїм життям. Нині, наскільки це змінилось? І чи все ж таки, от що ви вкладаєте слова абстракт? Абстрактне сприйняття, я не говорю про це як про щось погане. Тому що, безперечно, сили оборони далі викликають велику повагу, користуються великою повагою, любов'ю. Мені здається, це заслужено і це цілком пояснювано. Я, скоріше, мав на увазі те, що дуже часто ця любов і повага, вони делегуються справді силам оборони, українському війську, як певні абстракції. Коли власне військо підтримується, але нема цього розуміння, що насправді військо це знову ж таки, я повторюся, це відзеркалення суспільства. Там воюють, служать такі самі хлопці, дівчата, які в мирних тилових містах ходять на роботу, ходять на навчання, ходять до офісу. Тому мені здається дуже важливо, коли ми говоримо про військо, розуміти цю приватність та й розуміти те, що за кожним із військових є своя історія, є своє минуле, є свій досвід, є свої сподівання. Є сподівання на те, що ця людина хоче повернутися додому і має певне розуміння свого майбутнього. Мені здається, що ця людяність, вона просто є необхідною, тому що вона дуже багато речей тоді робить простішими, вона багато чого пояснює, вона знову ж таки додає себе. Коли ти не просто намагаєшся підтримувати через соціальні мережі, чи намагаєшся підтримати в розмовах війська, ти допомагаєш певним підрозділам, допомагаєш певним благодійним фондам, просто включаєшся в цю щоденну роботу, щоденний опір своєї країни і свого народу. Пане Сергію, маємо ще трохи часу. Хочу спитати за це. Оголосили російські блогери винагороду за вас 5 тисяч доларів, полюють на вас. Як ви відреагували на цю новину?
Я подивився на цього російського блогера, який запропонував 5 тисяч доларів. Я думаю, у нього немає цих 5 тисяч доларів. Занадто погано він виглядає. Не страшно. Я правильно вас розумію. Я вам дуже дякую. Знаходишся поруч із тими людьми, які сьогодні служать в українській армії, то не страшно нічого. Пане Сергію, я вам дуже дякую за все те, що ви робите з 14-го від початку російсько-української війни. Дякую вам. Це був Сергій Жадан, військовослужбовець, український поет, прозаїк, есеїст, перекладач.